бракує ще і руденької. Зовсім скоро вона з'явиться в сніданку. От цікаво, Ліда завжди така спритна, іноді дуже втаємничена. Я ніколи її не бачив на червоній доріжці. От ти б хотіла, щоб Катя Осадчева взяла в тебе інтерв'ю. І яке питання для тебе, ну, я не знаю, найекстремальніше було? Та брала вже в мене Катя Осадчева інтерв'ю. Та відчіпись ти своєю червоною доріжкою. А коли це? Слухайте, люди, якщо я сьогодні десь побачу в супермаркеті червону доріжку, я куплю її, привезу і завтра тобі розстелю, Руслан. Завтра давай, так... Ліда, розстелимо тут червоний килим. І буде Руслан Сенічкін ходити червоним килимом увесь ранок протягом трьох годин. Ви знаєте, іноді біла доріжка врятовує ситуацію. Доброго ранку, це сніданок з 1+1. І зараз я пропоную всім, усією Україною, що зробити, а? Танцювати. Леся Бакалець, Хрещатик, пряме включення. Привіт, Леся. Так, Лесю, привіт. От я зараз з Катю Осадчевою, а ти там одна однісінька. А знаєш, я тобі чесно скажу, не всіх я побачив сьогодні на роботі в нашій редакції. І вже знаю, що там наша Мирося Ульянівна, там іще хтось. Боже мій, що ви там влаштували цього разу? Перед відпусткою. Доброго ранку. Руслане, я оце сьогодні зранку зрання рахувала. Скільки ж разів ми тут от танцюємо? Виявляється, сьогодні танці це вже в 16-й. Чого тільки цей асфальт від самого березня не бачив? Ми і хіп-хоп танцювали, і макарену танцювали, і сальсу танцювали, і у стилі Болівуд ми теж минулого разу рухались. Цього разу черга за запальним регетоном. Це мікс латиноамериканських танців і хіп-хопу. Будемо ми танцювати разом із хореографом. Це у нас Галина Цьома, і вона керівник студії «Ель-Талісман». За сумісництвом, вона не тільки керівник цієї студії, вона ще й вчить танцювати, як виявилось, наших колег. Це журналісти ТСН-у. Мене переконувало перед ефіром, що вони дуже вправні танцюристи. Зараз ми це все побачимо, тому що вже багато займаються. Я права. Да, дійсно, добрий ранок усім. Журналісти дуже здібні, дуже яскраві, веселі. Всі танцюють. Я сподіваюся, що вам сподобається те, що ми підготували. Скажіть, будь ласка, хто ваш улюбленець? Тут от багато всіх зібралось, цвіт нації буквально. Я всіх дуже люблю, окремо когось вичленити не можу, але честь і хвала хлопцям, які відвідували заняття, особливо Григорій Жигалов, він... Я не так часу. А ось і він. Ми, то ми до нього, ми до нього йдемо. Скажіть, будь ласка, це так складно, мені здається, затягнути хлопців на будь-які танці, в принципі. Хто примусив? Це складно, але подивіться на цих дівчат. Тобто тут вже, коли приходиш, розумієш, що вже звідти ніяк не підеш. Найка, це прекрасно. Йдемо далі. Йдемо далі знайомитись з найкращими репортерами, зрозуміло, нашої країни. Соломія Вітвіська. Соломія, а ви скажіть нам, будь ласка. Як мені вдалося затягнути парубка? Да, ось кого? Кого затягнула? Затягнула Юрія Журавля, він з Рівного їздить, просто подвиги робить. Сьогодні їхав суперелектричкою самого Рівня, щоб разом з нами сьогодні танцювати тут. Тому що не мали можливості ми це зробити на конкурсі, ми спеціально готувалися, але конкурс скасували. От. Маємо можливість тут показати клас. А також далі ми йдемо знайомити з усіма іншими. Є у нас наша Мирося Ульянівна Сніданківка і наша прекрасна Наталя Щука, дивіться, вона підготувалася теж по-серйозному. Далі, Юліана Саух, яка завжди включається тут поруч. Вона включається, от мала сьогодні, напевно, з Печерського суду, на щастя суду немає. Можу і зараз легко у процесі, не відриваючись від танцю. Я так розумію, ну судно танцювати краще, ніж там слухати мітингувальників. Танцювати набагато краще, тим більше, що тут і музика краще, на відміну від Печерського суду. Тут і діджеї, і тренери краще. І ще трошки, це особисто... Моя, я вважаю, заслуга, запрошувала людину буквально 3 місяці до нас прийти. Костянтин Андріюк, найкращий спортивний журналіст. Дякую вам, що ви прийшли. Я тримався, але на останній ефір здався. Що примусило вас прийти? Власне ж, для сніданку я роблю різноманітні замальовки. Ракетку тенісну в своїх руках тримав, боксерські рукавички тримав. А раптом редактори скажуть, роби про спортивний танець. І я починаю танцювати і не вмію. Я повинен потренуватися. Я повинен відчути це. Прекрасно. Далі. Руслане, хочу тебе ще раз познайомити, черговий раз, з нашими друзями із Фейсбуку. Це Ярослав Гулак, Євгенія. Вони буквально ветерани вже наших танців з першого ефіру приходять. З першого ефіру танцюють. От скажіть, будь ласка, чому вам не ліньки прокидатися щочетверга раніше і приходити до нас? Почнемо от з Ярослава.
Дуже хочеться, щоб мене показали на всю страну, передати привіт мамі. Тому і стаю так рано і дуже люблю танцювати. Всім привіт, всім доброго ранку. Спасибо, Лесі, що запросила. Євгенія, ви також, я так розумію, любите. Я ще хочу подякувати не тільки Лесі і Сніданку, але й Фейсбуку, який нас затягнув сюди. От, ну і щоб тут було більше всіх, тому, мабуть, буде краще і в країні. Принаймні, настрій зранку, це точно. Ну, власне, на таких прекрасних словах ми починаємо наші танці. Гарненько стаємо у ряди, ми тренувалися, буду з вами відвертою. Говоримо наше магічне слово «музика». І поїхали. Регетон Руслане, Катерино, повторюйте. Танцює команда телеканалу «Один плюс один» з Лесею Бакалець. Подивіться, що вони творяють, Катю. Такі еротичні танці! Хто знав, що команда ТСН може ось так вправно танцювати? Там взагалі вони змагаються. Команда ТСН, команда Сніданку з «Один плюс один». Бачили? Можливо, журналістам ТСН треба в танці говорити стендапи та підводки? Я думаю, що ти, якщо будеш заохочувати своїм виглядом, як завжди це у тебе виходить, Катю, я думаю, що вони погодяться на твою пропозицію. І увага, знову важлива інформація для усіх поціновичів справжнього